Підтримувати психічне здоров'я пацієнтів вчилися лікарі первинки Ужгорода. Опановували сучасні методики з досвідченими тренерами. Наркотичні речовини. Тут цікавіше, з тим ми рідше стикаємось. Поганий стан зубів в курці, або ті, які курять гашиш, або ті, які втирають. Не знаю, що чи там робить. Вживають психоактивні речовини. У мене були клієнтки, є такі наркотична речовина, і вони називають крокодил. Він їсть зуби. Надавати психологічну підтримку населенню вчили за програмою MHGAP, розробленою Всесвітньою організацією здоров'я у 2008 році для покращення доступу до послуг з охорони психічного здоров'я через залучення неспеціалізованих кадрів. Корисні, і я планую їх застосовувати в своїй практиці. Зрозуміла, що розлади психічного здоров'я можна без проблем навести на первинному рівні, що це пацієнти не лише вузьких спеціалістів, а також і на. Дуже важливо, тому що зросла велика кількість, враховуючи ситуацію в Україні, війна, ковід, оці всі стресові ситуації. Звичайно, що це важливо. Насправді перша зустріч відбувається з сімейним лікарем, і нам дається розпізнати, кудись скерувати, допомогти пацієнту, як правильно рухатися, в якому напрямку. Курс підтримки психічного здоров'я пацієнтів охоплює 5 тематичних модулів. Заняття проходять раз на тиждень. Навчання проводять представники гуманітарної місії «Пролісок» за підтримки проєкту «Психічне здоров'я для України». Мета цього навчання – навчити лікарів, медичних сестер і працівників, які не являються спеціалістами в сфері психічного здоров'я, використовувати ефективно навички комунікації, використовувати ефективно навички ведення хвороб, психічних розладів, неврологічних розладів та розладів, пов'язаних з вживанням психоактивних речовин. Тренінг організували на Закарпатті вперше у співпраці з Департаментом охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», якою опікується перша леді Олена Зеленська. Використовуємо різні форми активності. Це інтерактивні, бо зазвичай інтерактивні якраз саме дієві, бо на практиці люди можуть опрацьовувати це ігри, це взаємодія, і це дає кращий результат до подальшої впровадження і до подальшої роботи. Також ми користуємо посібниками. Тут гарні протоколи, тобто ведення – це те, що допомагає не придумувати щось від себе. Це те, що вже опрацьовано всім світом. Завдання не тільки навчити виявляти якісь прогалини, бо MHGAP – це прогалини. Не тільки виявляти якісь прогалини в системі психічного здоров'я, а й щось з цим робити. Тобто сімейний лікар може на своєму рівні надати допомогу людинам, наприклад, з депресією, людині, яка вживає психоактивні речовини, людині, яка має спроби самогубства. Проводяться заняття не тільки в Ужгороді, а й в Мукачеві та Хусті. Загалом залучили майже сотню лікарів первинки краю, аби підвищити обізнаність фахівців, адже потреба у кваліфікованій допомозі зросла через війну, та й буде не менш актуальною і після.